Як ви ставитесь до того, що українці йдуть відпочивати влітку на територію окупованого Криму? Ну, я думаю, що українці повинні відпочивати на території України, і хоча Крим вважається нашим, українським, але те, що російська агресія все-таки окупувала його, то я думаю, що це не дуже добре. А самі поїхали туди влітку на море? Ні, я сама була у Західній Україні, в Закарпатті відпочивала. А де в Україні ще можна відпочивати? Ну, взагалі, наша країна має дуже багато гарних, цікавих місць, починаючи від Одеської області, Запорізької, закінчуючи Західною Україною. Ну, це залежить від того, хто що хоче побачити влітку, де побувати, чи більш культурні якісь місця, чи, можливо, наприклад, термальні води, басейн. У нас країна дуже гарна і можна дуже багато цікавих місць побачити. Їдуть відпочивати на території окупованого Криму? Не знаю. Їм не страшно? Не знаю. А самі... Я за них боюся. А самі поїхали відпочивати? Ні. А якщо не в Крим, куди можна поїхати? Не знаю. Десь, може, під Одесу, можливо. Ці їдуть відпочивати на територію окупованого Криму? Так. Ну, ми стали неоднозначні. Зважаю, що я галичанин за походженням, то я б, хай би там і залишився, але в ніякому разі назад не пускав би їх. А куди їхати, якщо не в Крим? Куди їхати? Є Одеса, є Затока Чорноморська, є Болгарія, зрештою, поруч, є Західна Україна, де, в принципі, теж хороші благоприятні місця, в тому числі і покупатися можна. Є де, було бажання. Той самий Туреччину можна поїхати, воно буде дешевше, ніж в Криму. А їхати до тих, хто зрадив, хто продав і хто ненавидить нас, я вважаю, ні в якому разі цього немає. Це як ти вліво до вовків, до ведмедів, до злочинців, до криміналітету. Поваги до них немає і бути не може, доки вони не схаменуться, стануть нормальними цивілізованими людьми. Вони зараз такими не є. Вони є наші затяті, заповзяті вороги. Це є агресори. І з ними ніякі відносини бути не може. Не знаю, не дуже хорошо. В то же время как-то, извините, не знаю, не можу сказати. А самі поїхали туди відпочивати? Ні, ні. А якщо не в Крим, то куди? За границу, скорее всего. А Одеса, наприклад? Ні, там грязно, ні. Ставитесь до того, що українці їдуть влітку відпочивати на території окупованого Криму? Ніяк, нормально. Крим – це Україна. Але ж окупована частина зараз? Хай їдуть, вибувають. А самі поїхали відпочивати на морях в Криму? Я вже був на морі, але не в Криму, на території України, але поруч. А якщо не в Крим їхати відпочивати, які альтернативи є в Україні? Черкаси, Дніпро, Азовське море, Одеса. Чого, що українці їдуть відпочивати влітку на територію окупованого Криму? Негативно. А чому? Тому що він окупований, він не наш. Ми окупанта не повинні годувати. А самі поїхали туди відпочивати? Ні. Раніше я любила їздити туди відпочивати. На сьогодні не поїхала, однозначно. А якщо не в Крим, то куди їхати відпочивати українці? В країні вистачає місць, де можна відпочити. Карпати, Одеса, Чорне море в нас також є. А самі на море вже їздили? Ні, на жаль. Не знаю, теж. Взагалі, я туди не їздив. Раніше колись їздив. Не знаю, хочуть люди віддихати, хай віддихають. А сам би поїхав зараз туди? Ну, в принципі, я там вже багато раз був, мені там нема що робити. Я, в принципі, я з Одеси тільки недавно поїхав, так що з Кримом я якось так особо вже не сильно дружу, тому що це вже, можна сказати, руська територія. Вони окупували там вже все. А якщо не в Крим, наприклад, то куди їхати відпочивати? Ну, в Одесу. В Одесі класно. Аркадія, на Ібіцю, тобто там є все відпочивати. Отлично. Як ви ставитесь до того, що українці їдуть відпочивати влітку на територію окупованого Криму? Крайне негативно. Чому? Тому що він окупований. Тому. А самі поїхали відпочивати, наприклад? Ні. А якщо не в Крим, то куди от їхати відпочивати українці? В Одесу, Одеську область, Черкаси, Черкаська область, по Україні, Карпати. А самі от відпочивали, можливо, вже цього року? Ні, ще не. Ні. Як ви ставитесь до того, що українці влітку їдуть відпочивати на територію окупованого Криму? Ну, нормально. Їдуть, то їдуть відпочивати. Але ж побудує така думка, що Крим – це окупована територія, бойкот Росії. Ну, що? Самі поїхали? Так. Да. А якщо
якщо дивитися не в Крим їхати, куди можна поїхати відпочивати в Україні? Запорізька область, скажімо. Да, Запорізька область, Одеса, Миколаїв, ну куди ще можна, багато куди. В Черкасах, наприклад. В Черкасах, ну, також можна. Там в Закарпатті, там в Карпати поїхати, гори полазити. Ставитись до того, що українці влітку їдуть відпочивати на території окупованого Криму? Ну, мені здається, що це не дуже розумне рішення. А чому так? Ну, з будь-яких питань. Взагалі там, взагалі я не радила б там відпочивати з одного боку, а з іншого боку, ну, це зовсім не патріотично і сервіс там не дуже. А якщо не їхати відпочивати в Крим, куди можна в Україні? Карпати. Одесу. Ну, Одеса, можливо, так теж. А самі вже відпочивали цього року? Ні, ні, ще не вибралися. Не вибрали? А будете кудись їхати? Карпати, похід, гори, так. Показу народної трибуни – Канівський механічний завод. Газ не для нас, економ в декілька раз. Твердопаливні котли – Кобзар.